В оточенні, зі зрадою союзника, та все ж вийшло з бою. Українське військо під проводом Богдана Хмельницького у 1651 році під Берестечком зазнало поразки, проте показало неабиякий героїзм та силу духу. Під Берестечком все-таки розгрому не було. Поразка була, були політичні наслідки. Україна не отримала цих можливостей, які передбачалися. Але Україна все-таки не була знищена. І саме цей дух нескорених та мужніх кличе наступні покоління на місця бойової слави, аби віддати шану та помолитися за загиблих у тому бою та тих, котрі гинуть уже зараз, знову виборюючи незалежність України. Вселенську панахиду, як завжди, відслужив святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. І вже цьогоріч очікують на головну подію для усіх вірян – єдину помісну церкву та відповідальність. Відповідний указ Томос, котрий і розпочне процес об'єднання. А якщо ми будемо мати єдину українську церкву, то ми нездоланні. І ніякі путіни не візьмуть нас. Так. Тому будемо молитися, щоб Господь був з нами, а Він з нами, тому що правда з нами. Козацька слава і на виробах мистецтва. Заворожують погляд відвідувачів своєрідної ярмарки дерев'яні вироби від пана Геннадія. Він займається різьбою по дереву лише третій рік, проте його картини вражають своєю величчю. Це техніка барельєфу. Рельєф – одна з найскладніших перед скульптурою, хоча можна сказати, що скульптура дев'ячому легше вирізати, бо там проще до неї підібратися. Тут потрібен спеціальний інструмент, який я сам виготовляю. Не забувають на місці бойової слави і про козацькі звичаї. Здоровезний чан кулішу приготували кашевари козаки. Але спробувати його першим завжди мусив отаман. І тільки після його згоди усі мали змогу куштувати. Та якщо кулішем йому не вгодили, то козацький смаколик міг опинитися на землі, а кашевар отримати прочухана. Ой, я в серці тьохне. Ой, добрий куліш. Можна їсти. Пам'ятати тих, хто віддав життя у бою за незалежність України, хто показав нескореність духу та українську душу. І за усіма показними речами не забувати про головне – майбутнє нашої держави та її історію. Олена Рибінська, Володимир Захаров. Новини Рівного.